Вже 7 років минуло після анексії Криму, як живуть українці на півострові. Про це говорили в Ужгороді під час міжнародного круглого столу експертів «Український Крим. Відновлення світового порядку». Окупаційна влада Криму всупереч нормам міжнародного права, ряду конвенцій, резолюцій, міжнародних організацій з прав людини продовжує практику поступового викорінення серед жителів півострова української мови, культури, освіти, традицій, шляхом ведення жорсткої антиукраїнської політики, російської пропаганди, проведення комплексу заходів по залякуванню, утискам та переслідуванню всіх лояльних до України кримчан. У Крим заселили жителів з російських депресивних районів, що теж вплинуло на криміногенну обстановку на півострові. Окупована влада намагається притягнути до адміністративної відповідальності українців, які, бодай, якось підтримують українське. Експерти переконані, про це не можна мовчати. Всі проблеми, які існують в Криму наразі, бачимо, чому це так сталося, але треба про це відверто говорити. І саме ми розпочали цю розмову з нашими експертами і також з дипломатичним корпусом на терені Закарпатської області. До обговорення запросили українських науковців, аналітичних центрів та дослідницьких установ, представників дипломатії, політиків та міжнародних експертів з країн-сусідів. Адже без їх допомоги Україні повернути Крим буде в рази важче. Потрібно об'єднатися всі політичні еліти, суспільство спільно з міжнародною світовою спільнотою, які нас в цьому підтримують. Це і Європейський Союз, і Євроатлантичне співтовариство НАТО. І спільними зусиллями потрібно саме дипломатичним шляхом вирішувати ці питання. Та для того, аби питання чим швидше зрушило з мертвої точки, посилено працювати має і влада, кажуть експерти. Насправді шляхи надзвичайно важкі. Проблема надзвичайно серйозна і заключається в тому, що і наші громадяни там, які знаходяться, не мають такого твердого переконання, що їм потрібно повертатися. Ми повинні дати їм це переконання. Дати їм це переконання ми можемо лише тоді, коли ми будемо успішні. А щоб бути успішним, завжди треба пам'ятати, що нам є до чого йти, реформуючи нашу державу, для того, щоб повернути нам свої території. А вже у серпні в Києві відбудеться потужний саміт Кримської платформи. Експерти вірять, що спільними зусиллями вдасться напрацювати та реалізувати стратегію деокупації Криму.